Надійність, універсальність та зручність управління. Так говорять про нове обладнання фахівці. Додають, важливим критерієм є безпечність. Променева нагрузка, навантаження дуже мале, як для пацієнта, так і має захист для лікаря або рентген-лаборанта, тому що можна проводити завдяки такому пульту ці обстеження дистанційно. Тобто лаборант відходить, робить знімок і не отримує променеве навантаження. В клінічній лікарні Святого Пантелеймона розгорнуто і працює відділення для лікування хворих на COVID-19. Однією з умов контрактування з НСЗУ за ковідним пакетом є наявність відповідного обладнання, саме палатних рентгенапаратів. Ми попросили у народного депутата Тетяни Скрипки знайти можливість виділити кошти на придбання цифрового рентгенапарату, який може безпосередньо в палаті біля ліжка хворого на COVID-19 або іншого хворого. Тобто цей апарат може бути використаний в операційній. Це нова техніка, нового покоління, вже з форматом цифрового зображення, який можна, скажімо так, буде побачити в своїй навіть електронній картці хворого. І під час якраз, можна сказати, епідемії на COVID-19 це дуже практично необхідно було нашій лікарні. Україна встановлює антирекорди. Щодня коронавірус виявляють десятків тисяч людей. Саме через велику кількість хворих на запалення легень лікарні наші потребують оновленого сучасного обладнання. Саме ми можемо спостерігати рентген-обладнання, який допоможе провести обстеження безпосередньо біля ліжка. І я з радістю відгукнулася на звернення лікарні Святого Пантелеймона, і було і виділено кошти в розмірі 1 800 000 саме на придбання такого обладнання. Це вже не перша наша співпраця з Тетяною Васильівною, вона завжди підтримує галузь і дуже чуйно ставиться до наших проблем. Отримували також обладнання для 4-ї лікарні, теж для ковідного відділення, яке на сьогоднішній день введено в експлуатацію і успішно працює, і надало змогу врятувати не одного пацієнта. Народна обраниця додає, в рамках програми «Велике будівництво» було оновлено приймальні відділення Центральної міської і обласної лікарень. Також в минулому році я спрямувала кошти на придбання лінійного прискорювача. Буде відбуватися капітальний ремонт онкологічного нашого диспансеру. Тобто всі проекти медичної галузі, які у нас існують в Сумській області, я активно долучаюся і також буду надалі підтримувати. Нове обладнання, говорить Володимир Поцелуєв, готове обслуговувати пацієнтів. Рентген-служба працює в цілодобовому режимі. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ.